Ідея створювати медові десерти виникла після проходження школи соціальної апітерапії при благодійному фонді зміцнення громад за підтримки посольства Польщі в Україні, розповідає голова соціального кооперативу Максим Петрик. Каже, склали бізнес-план та успішно його захистили 3 роки тому. З того часу працюють. Починали з 4 десертів. Це був гречаний мед, це був мед різнотрав'я, горіхи грецькі і сухофрукти. Зараз у нас на даний момент близько 27 видів медової продукції. Ми виробляємо пастилу, ми робимо чаї трав'яні і подальшому 4 види кремедів. Подальшому хочемо розширятися. Маленька така бджолина сім'я, яка трудимося на благо один одного. Мед – це здоров'я. А так як я являвся військовим лікарем в АТО в зоні проведення, то рішили поєднати здоров'я і медицину. І нас навіть наш лозунг – ми стоїмо на сторожі миру та здоров'я. Сировину для десертів закупляють у перевірених продавців з обов'язковою сертифікацією. Інгредієнти складають у скляні баночки вручну, відбираючи та викладаючи кожен горішок, сухофрукт чи зернятко у певному порядку розташування, розповідає Іванна. З часом ми виробили для себе свою технологію, як краще заложувати, бо спочатку ми брали, заложували, заливали фундук медом, тоді вишню, але вже в процесі ми зрозуміли, що краще заложити вишню, а тоді заливати мед. Тоді вже гарбузоване вспливає, так як нам треба, щоб воно все було в своїх шарах. 100 займає 3-4 хвилини, 200 займає 7-8 хвилин, 550 – 15 хвилин. Її колега Людмила додає, для десертів також використовують різні види сухофруктів, які самі висушують. Ми відбираємо відбірні, гарної якості фрукти, середньої стиглості. Миємо їх, нарізаємо на слайси однакової товщини і розкладаємо на сушки, де вони вже висушуються в процесі від 12 до 36 годин, в залежності від виду фрукта. Серед дітей користуються попитом пастила. Її скручують у трубочки таким чином, щоб всередині залишався отвір. В середньому в день можуть складати 100 пакунків з пастилою, розповідає Тетяна. Зараз у нас 5 видів пастили – шпинат, морква, малина, апельсин і смородина. Без барвників, без консервантів, все натуральне. Сьогодні в нас є замовлення на 45 по 50 грам і 45 по 100 грам. Продукцію почали реалізовувати в Україні через соцмережі. Нині вона є у магазинах Рівного і Одеси. Водночас проходять сертифікацію для виходу на європейський ринок, каже Максим Петрик. Додає, для десертів використовують мед з акації, бо він не кристалізується. А найбільшим попитом користуються десерти горіхової асорті з 5 різних видів горіхів та смак здоров'я на базі пасти Амосова. Аналогів серед десертів немає. Це смачний, корисний, вітамінний десерт. Туди входить родзинки, входить курага, входить горіх кешю, горіх грецький, журавлина. Це все поріжеться дрібненько, перемішується в певних пропорціях з медом і фасується в паночках. Екзотичний десерт, так він називається, в принципі, у нас екзотик. Його склад входить дуже багато заморських, скажімо, фруктів, таких як вялина, наприклад, диня, ківі, банан, папайя, ананас. Це вважається манго, да, це вважається самий наш такий екзотичний продукт. На готову продукцію клеять наліпки з назвою і датою виробництва і пакують у подарункові коробки. Додатково виготовляють різдвяні свічки з вощини. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.